Доброго вечора. В ефірі каналу «Поділля Центр». Випуск новин суботи, 4 травня. В студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні в новому мікрорайоні обласного центру заклали перший камінь православного храму Української автокефальної церкви. Будуватиметься храм за гроші мешканців мікрорайону та благодійників. Священники провели богослужіння та освятили місце майбутнього будівництва. На славу великого Бога, Спаса нашого Ісуса Христа, на честь і на пам'ять... Це перший на Хмельниччині храм нової помісної української церкви, каже митрополит Антоній. Сьогодні надзвичайна подія, посвячення Дому Божого, нового храму, ще з такою гарною, чудовою назвою храму Святого Духа. Святим Духом всяка душа живиться, так співається. І тому нехай сьогоднішня подія буде не тільки для мешканців цього мікрорайону, де ми знаходимося, а й для інших мешканців, які захочуть приїхати колись вже в посвячений храм. А це відбудеться обов'язково. Так виглядатиме новий храм у новому житловому масиві обласного центру з назвою Дендропарковий. Архітектор храму Павло Мартинюк каже, працював над ескізами та розрахунками 2 місяці. За його словами, з проханням спроектувати храм до нього звернулася ініціативна група мешканців нового мікрорайону. Я намалював декілька ескізів, знову ми зібралися, вирішили, у якому стилі вона має бути. Зупинились на українському або мазепінському бароко, через те, що нова православна церква України має мати коріння десь щось українське. Будуватимуть храм за пожертви прихожан. Жителька нового мікрорайону Світлана каже, допомагатиме будівництву. В майбутньому ми плануємо тут жити, ще будинок не побудований, але ми мріємо про це. Дуже хочу, щоб храм був побудований. А цей чоловік пожертвував під будівництво власні 10 соток землі. Є потреба така. Є старше покоління тут на масиві. Молодше, є місце під магазин, спортивний майданчик побудували, будуємо дорогу. Є потреба і в храмі. Ще 8 благодійників отримали від митрополита Хмельницького Кам'янець-Подільського Антонія та настоятеля церкви Вадима Акімова грамоти. Їхні прізвища вписали в грамоту, поміщену в капсулу, яку освятили та поклали на місці майбутнього алтаря. Христа Твого, на славу тобі, на спасіння душ наших. Любий настоятель, будь-який священник задоволений, коли паства є активною, коли вона приймає участь в церковному житті. Тому що храм – це не тільки будівля, це не тільки стіни чи все те, що є всередині. Це найперше громада. Цього року планують поставити фундамент храму. Його площа буде 180 квадратних метрів і в ньому, каже архітектор, можуть поміститися одразу 150 людей. Я вже більш детально проробив саме цей варіант, виніс на обговорення, всім ніби сподобалось, ну а далі як буде. Завершити будівництво планують у 2024 році. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр». Митрополит Антоній Махота повідомив, православні громади області продовжують переходити до Української помісної церкви. 72 громади не перейшло, а об'єдналось. Бо перейшло – це значить, хтось є старший, а хтось менший. А ми в Україні відбудовуємо нову церкву, яка зараз має томос, тобто, скажімо так, духовну реєстрацію, документ про народження церкви. Як церкви автокефальні, тобто незалежні. Завтра у поминальний день до хмельницьких кладовищ продовжать деякі маршрути громадського транспорту та курсуватимуть додаткові автобуси. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника управління транспорту Хмельницької міської ради Сергій Шепарев. За його словами, в неділю, 5 травня, до кладовища Шаровечка курсуватиме громадський транспорт, кінцевою зупинкою якого є завод «Катіон». До кладовища в мікрорайоні Ракове курсуватимуть додаткові автобуси та продовжено рух маршрутів за номерами 19, 32 та 52. Сьогодні в Дунаївцях перші туристи долають веломаршрут протяжністю в 30 кілометрів пам'ятними місцями об'єднаної територіальної громади, повідомляє Алла Бец, начальник управління культури, туризму і інформації Дунаєвецької міської ради. За її словами, такий вид туризму для активних мандрівників, які дотримуються здорового способу життя. Сьогодні ми розпочинаємо день
туристичний сезон. Таким цікавим маршрутом 30 кілометрів витривалості, драйву та відпочинку, активних гарних вражень. Це є веломаршрут, який розпочинається з Дунаєвець і закінчується село Кривчик. Ми відвідаємо знову цікаві об'єкти архітектурні, пам'ятки. Насолоджуватися будемо краєвидами. Відвідаємо майстерню нашого місцевого майстра. Ну і паркову зону, звичайно, відпочинкову. Нагадаю, вчора в Дунаєвецькій ОТГ відкрили перший туристичний сезон. Для нього розробили 4 різні маршрути, один з яких – велосипедний. У городку сьогодні розпочалася дводенна виставка мисливських чистопорідних собак. Її організатор Петро Вайталюк повідомив, виставка десята за ліком, і в ній беруть участь представники Польщі й Молдови, тому захід можна назвати міжнародним. Близько 1,5 сотні мисливських собак впродовж 2 днів складатимуть іспити на відповідність своїм породам та мисливським якостям. Їх поділяють на 4 групи – лягаві, гончаки, лайки та норні. Порід є значно більше, каже голова суддівської колегії та організатор виставки Петро Вайталюк. На даний час є 19 мисливських порід. З 19 собак вибрати кращу собаку виставки. Бо кращі в породі вони само собою стануть. Раз навіть хоч один представник породи, все рівно він породу представляє. А от серед цієї кількості собак краща. Парад відкривають карпатські гончаки, виведена в Україні порода мисливських собак, з якою, каже власник 3 карпатських гончаків Олександр Сівенко з Вінковецького району, можна полювати на всі види диких звірів та дичину. Кожен рік популяризація цієї породи все найкраще, все-таки це наша українська національна порода, розвиток йде, хороші робочі якості, екстер'єр, і так вони душевні, добрящі, думаю, буде трошки карпатців. Оцінки в нас, напевно, прогнозовані, так як це от вежловка у мене і вежлець, вони вже старша вікова, вони клас еліта, це можна сказати, це вже найвище, якби на навчанні магістр, якби так порівняти. А це словацький копов або ж кабанячий гончак Вайма Багіра. Її власник каже, мисливські якості собаки перевіряє на кожному полюванні і ще не розчаровувався в цій породі. Дана порода собаки знаходиться і сьогодні представлена тут в одному екземплярі. Вона взагалі в мене є по ФМСУ, є одним екземпляром в Хмельницькій області. Вона піднімає і загона, і зайця, і лиса, і козу, тим більше досить ефективно в загонних полюваннях, тому що далеко вона не жене, а коли вже от зупиняє звіра, то будуть обгавкує, так якби скажемо, по роботі нагадує як лайка, але так в неї вона жорсткіша. Не раз полювала на кабана своїм господарем німецький тер'єр Айма, каже її власник з Івано-Франківська Богдан Маслій. За його словами, Айма – діючий польовий чемпіон і за свої мисливські якості щороку отримує нагороди. Вона має дипломи по кабану. Знаходить вона кабана, чи якась собака друга знайде кабана, вона допомагає, обгавкують, ну і до тих пір поки. Серед відомих та розповсюджених в Хмельницькій області і Україні порід мисливських собак на виставці є рідкісні, як оцей пес. Зі своїм собакою хлопець, каже, на лови поки не ходив. Як і зі своєю принцесою Ольга Задоянчук. Йоркширський тер'єр. Це декоративна, але взагалі вони були виведені як мисливці, ну, ловили мишей. За карпатськими гончаками мисливці слідом ведуть російських гончаків, російських рябих гончаків, естонських гончаків, норних собак, лягавих, російсько-європейських лайок та західно-сибірських лайок. Після параду собак ведуть у ринги, де судді оцінюватимуть відповідність тварин стандартам породи. Буде огляд експертами, треба, щоб дивилися, вони в зубі, собака стояла смірно, тобто огляд, щоб була адаптована до такого праздника дійства. Головний суддя Петро Вайталюк каже, за 10 виставок у городку не було жодного випадку, щоб собака вкусив суддю або стався ще якийсь інцидент. Усі собаки мисливські і навчені слухати команди господарів. Це мисливські собаки, бувають такі випадки, ну це може бути спровоковано або власником, або самим суддею. Судді всі мисливці, всі вони з досвідом, знають, як з собаками поводитися, як з якою породою, через що. Кожний суддя вибирає собі породу, яку судить, і він знає, як з нею поводитися. Завтра виставка у городку продовжиться. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». Наш випуск на цьому завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора і гарних вихідних. До побачення.